я розумію під словом фізичної ефективності. Фактично, як заробити більше грошей. Все. Давайте трошки пофантазуємо. Ті, у кого є інтернет-магазин, ну, фантазуйте на свою голову, у кого немає, там, уявіть там свій улюблений інтернет-магазин, як би він виглядав у реальності. Ну, хтось думає, що це щось таке величезне, або кльове, проте в якомусь крутому регіональному центрі всі ходять, заглядають, приносять гроші, забирають товар, якось воно так має існувати. Ну, дехто думає, що це такий невеличкий його інтернет-магазин, якби він був у реальності, це таке невеличке, затишне, там можна зайти, подивитися якісь вітріни. Хтось вже там ближче до реальності розуміє, що його інтернет-магазин, якби він був у реальності, це був би просто кіоск. Ну, в принципі, теж є бізнес, люди приходять там, конце стосунок грошей, він має товар, можна, ну, на бенку, напевно, не заробиш, але якщо такі кіоски багато, то це піде окей. Хтось, ну, вже набагато ближче до реальності розуміє, що його інтернет-магазин насправді не сильно відрізняється від цих бабок, котрі нам продають там насіння, це так піде ще щось інше. Ну, просто люди приходять там, йдуть бабці, бабці там кричать, ой, ну, ви хлопці собі насіння. Ну, добре, окей. Колега полягає в тому, що 9 з 10 клієнтів, чи людей, котрі там хочуть стати новими клієнтами, насправді їх інтернет-магазин не виглядає якесь так. Тобто це коробка, в котрі є щось, в котрі можна покористатися, ну, напевно, там буде цінник, не факт, що він відповідає реальності. Ну, якщо я там щось знайду, що мені цікаво, мені треба буде там знайти людину, тобто я можу заплатити гроші. Наскільки гарно виглядає саме ця коробка, ну, в якому вона дизайні, називаємо, там, блимерна з банерами, що вона красива, чи там Тьома Лебедєв намалював її, ну, це не, не важливо. По факту ця коробка, вона не є продажником, вона є асистентом продажів. Це найбільша складність усіх конкретних магазинів. Вони не продають, вони не допомагають продавати. Їхня функція – показувати товар, і добре, що якщо вони його цим функцію хоча б задовольняють, і якщо пощастить, брати гроші. Діагноз – це асистент продажів. Ну, добре, окей, будемо розбиратися, як нам з нашого асистента продажів зробити, ну, хоч щось там більш-менш прибуткове, ну, тобто заробити грошей. Ну, там попередньо, якщо ви були там на перших спочатку цих аудиторій, там всі казали, що там 60% клієнтів там по СММ, в іншому приходять, щоб там підвищити продажі. До мене ці 100% клієнтів приходять до того, щоб підвищити продажі. Тобто ми будемо розмовляти свою тему, розмовляти, але просто слухати на тему, чому і як зробити гроші. Як чесно заробити ці гроші? Це напевно слово чесно, тому що є безліч нечесних способів, як інтернет-магазином швидко зробити бабла. Про них не розповім. Це буде отдельний мастер-клас, да? Я заходжу на Hotline, це сайт, на котрому вивішені
партнер позиції директора на сині. Я обираю більш-менш молодий директор на сині. Це означає, що він ще не зміг там наростити собі великі штати. Є можливість того, що я подзвоню і подзвонюся до не менеджера, а до директора, людини, яка приймає рішення. І я починаю з ним розмову на тему того, що я дуже потенційний клієнт. І от зараз мені дуже треба там мобільний телефон. Чесне слово, я через два тижні заробив там величезну партію, якщо мені зараз продадуть з великою знижкою. Чесне слово, я розповім усім своїм друзям, якщо мені зараз продадуть цей телефон з великою знижкою. Чесне слово, я вас буду любити, у мене 200 фоловерів на Твіттері, я про вас напишу, якщо мені продаде цей телефон з великою знижкою. І один з трьох таких людей, ну, зазвичай там на третій раз у мене виходить отримати телефон реально дешевше, ніж могло бути. Цей телефон купив на 1500 гривень дешевше, ніж був на магазині. Чому? Тому що початківці інтернет-магазини, початківці чому? Тому що якщо з такою тактикою йти далі, то вони не доживають як професіонали. Вони чомусь думають, що окей, зараз я ну, там, продам навіть собі збиток, не то не просто не заробив, я продам собі збиток, і при цьому він мені в майбутньому щось там буде винен. Та чорта зла, я навіть на другий день розглядаю, де я вас купив. А якщо наоборот? Давайте мені напишете, давайте зробимо. Це дуже правильна позиція насправді. А потім я там стільки так і треба. То, типу, ну давайте цього разу купити там за повну вартість, а краще купити два телефони, і тоді наступного разу у вас буде там на все життя кінецька знижка. Ну, я не купив, але просто не слушайте до мене. Люди купують емоціями. Якби люди купували розумом, ну було б круто, звісно, і набагато простіше. А так, ну, маніпулювати емоціями – це такий цікавий процес, насправді. Як тільки ви змушуєте людину задуматись про щось, з'являється шанс, що вона придумає, не хочеться купувати. Тому давайте хватаємо на гарячому. Ну там є всілякі рекомендації. Якщо ви даєте рекламу, то вона має обов'язково вести на конкретний товар. Тобто, якщо ви там оголошення AdWords, там буде оголошення, купуйте iPhone, то я хочу прийти на сторінку, де продаються iPhone на першу сторінку сайту, щоб поперсатися, де ви знаходиться телефон. Там ніякої реєстрації, ну, тобто є юзабіліті такий вислів. Чим менше дійсно необхідно завершити, тим більше вероятність того, що ті дійсно будуть завершені. Тобто, чим менше дій треба зробити, щоб людина купила, тим більше вероятність того, що людина купила. Ідеальна модель – це коли я дивлюсь на екран і кажу слово «хочу», і мені тут мені стачить кур'єр, бей. Іди до цього. У мене насправді один раз у житті було щось подібне. Я дзвонив, хотів купити цей повітряний змій. Заліз в AdSense, перший, ну просто перше посилання, клік, попадає на гарну товарну пропозицію якраз той змій, котрий хотів, дзвінок по телефону, і людина каже, що вона фактично під моїм домом, там десь просто подало, де є цей товар з собою, я йду там через 3 хвилини, відкривайте двері. Ну, мого щастя не було в мене просто. Фейсбук. Сьогодні, ну ти ж знаєш, там люди в зали, в куларах, з цієї сцени, що там соціальні мережі – це круто, там можна робити продажі. Давайте я краще на прикладі просто. Мені потрібна гарна дівчина, я її прийняв вже давно. Вітаю, мене звати Денис. Пасай звати. Юля, дуже чудово. Скільки людей вам сьогодні дало свої візитівки? Скільки людей сьогодні прийшло на цей форум? Ну, насправді, менше там, 300-400. Маєте ще й мої. Халепа якраз полягає в тому, перша частина халепи, що отак от підходити до людей знайомитися, це дуже важко. І це так само важко робити в Фейсбук. Якщо ви думаєте, що ви прийдете в Фейсбук і будете просто там кошеня, циски і щось кварне, то люди не буде до вас там на Тіндер настільки, щоб дружити з вами. Забагато можна лише друзі. Тобто людям, в котрих є певні відносини. Друга частина халепи, що жити насправді це важко. Там, піти з друзями на пиво раз на тиждень, подивитись футбол – це круто. А якщо у вас 1000 друзів з кожного треба вкладати там щовечора, то це небезпечна робота насправді. Якщо Facebook не є панацея, Twitter, там контакти, решта – це не панацея. Це так само інструмент, з яким доведеться важко працювати довго, наполегливо і, ну, головне, щоб там точно не сидіти. Є два
розділа на сайті, котрий дуже люблять люди, це акції і новини. У мене був клієнт, який прийшов до мене, там каже, чому в мене там погані продажі. Окей, давай подивитися на сайт. Заходжу там, вимірка, акційні пропозиції, він продав книги. Я плацую, перше там, перше строчці, буквально перша книга, котра підписана на нього око, це щось там з розряду там. Вищення на той горів, там, коротше, той раз я рад. Халепа в тому, що ці два, ці два розділи є дуже популярними. Але власник інтернет-магазинів з якоїсь дивної, незрозумілої особисто для мене причини, вони запхають туди те, чого хочуть позбавитися. Замість того, щоб запхати туди те, що людина там з великою ймовірністю купить. Якщо вам треба там розвантажити склад, ну зробіть там спеціальний розділ, назвіть його там ціньовка чи якось так, ну просто якось. Ну, але не називайте це акції, не називайте це новинки. Або просто давайте там бонусом до чогось, нехай це буде приємно дискусійно. Людина купить щось по фізиці, заодно буде знати, як це правильно. Правильний каталог. Подивіться, як організовані магазини в реальності. Ну, великі такі магазини, коли там продають. Там речі не висять отак там вдома. Якщо ми приходимо в магазин одягу, наприклад, у нас немає там категорії сорочки, категорії там ще щось, ще щось. Воно підбирається спеціально там на манекен, виставляється, тому що люди купують там образ насправді, але не річ з одягу. Вони правильному порядку виставляються так, щоб ви прийшли гарно, все точно побачили. Ну, це складна наука. На прикладі, на дуже простому прикладі ноутбуків, як дівчатка обираються до ноутбуків, з якими параметрами? Отрижки. Два параметри, існує лише два параметри. Вага, бо наша розмір. І колір, обов'язково не сірий, і не чорний. Все. Існує в усьому там російсько-українському мовному інтернеті, напевно, там 2-3 магазини, де можна подивитися кольорові ноутбуки, які одночасно легкі ноутбуки. Правильно виставляєте ваш товар. Ну, взагалі психологія починається на вашому сайті через те, що його спроектували ці люди, котрі жодного разу вже нічого не продали. Це якісь дизайнери, напевно, там директори, гірше, коли програмісти проєктують вашу перемогу. Це взагалі попа просто. І вони не знають, як продати ваш товар. Їхня задача зробити так, щоб воно все було красиво, і зупіліть там всі діла. Насправді, ну, класифікуйте, у мене є один клієнт, який теж подає літературу. Проблема була з вибором для нього ми створили окремі категорії. Книги для розуму, книги для дітей, книги для душі, щось там ще. Ці категорії забрали найбільше 20 книжок. Розкуповуються як пирожки. Людям не треба забрати. Люди приходять, книги для розуму. Бачать 20 книг. А не глава література, для менеджменту, щось ще. Хочу бути розумовити. Поможіть обрати. Ноутбук. Та і так абстрактно виглядає кожен проєктний випадок, який подає ноутбуки. Якщо людина не може обрати, вона не купить. Допоможіть їй обрати. Найлегший спосіб допомогти – виділити щось. Додайте там вибірок, вибір редакції. Новинка, залишилось мало там, просто ще щось, допоможіть людині обрати. Тому що вона не хоче розглядатися на 50 ноутбуків і дивитися, чому вона зізнається один в іншого. Вона хоче вирішити свою певну проблему, тобто допоможіть їй. Правильний опис товару. Інтернет дає доступ нам до явки присутніх у цьому світі, там до 12,5 мільйонів в Україні, але колапс в тому, що ми не можемо. Я вже синтезитував слово «халепа», але в нас реально були ті халепи, які працювалися порівняння з тим, як це є за, ну, за рубежом. Окей. Халепа полягає в тому, що ми не можемо все це помацати, почитати, спитати людину. Ми один на один з тим, що ви не розстали на сайті. Ще буквально рік тому я казав, що навіть були великі круті фотографії, бо фотографії подають круті тексти, красиво там написано, пояснено, не скоро мовою.
круті відеообзори, там, де можна все це покрутити, подивитися, там, там, де експерт мені розповідає, чому саме цей телефон має там стати моїм наступним телефоном. Сьогодні трошки інакше. Все це вже є маст-кер. Тобто, якщо у вас немає онлайн фото, немає на фото, фото, то цього. Крутих текстів. А, ну, люди будуть покупати, але ну, не так треба, як могли. Спробуйте зробити так, щоб текст передавав одну думку. Що я, як потенційний клієнт, втрачу, якщо я не зроблю купівлю прямо зараз? Що я втрачу, якщо не куплю ноутбук? Що я втрачу, якщо не куплю цю книжку? Що ще я втрачу? Ну, думайте, на які страхи можна там опиратися. І всі розкуплять там, більше таких не залишиться. Чи ще щось. Думайте. Про страх, розвійно страх. Не купить той, хто не знає, не купить той, хто не відчитав. Вражений. Дякую. Віддіть мені за українською. Той, хто вражений, і не купить той, хто боїться. Тобто, ну, якщо я там було до голови поставити, то тоді можна мені щось купити, так? Дуже просто. Розвіяти страх безпосередньо на сторінці, на той момент, там, де він приймає рішення. Біля кнопочки придбати, замовати, що поставка коштує нуль, що він гарантовано є на там, складі, тобто його не треба дочекати. Що оплата тільки коли ви його отримуєте в групу, що на цей товар є певна гарантія. Розвійте ці страхи в той момент, коли людина думає, чи натиснути на цю кнопочку, чи не натиснути. Дві поради. Не відволікати, не мотивувати. Не відволікати. На сторінці з описом товару не має бути ніяких відволікаючих факторів, тому що саме цей момент людина приймає рішення, чи придбати йому цей товар, чи не придбати. Відволікаючі фактори – це банери та оціни пропозиції, це новинки, це будь-що, що може людину там відволікти, і щоб він пішов десь цієї сторінки. Залиште його один на один з цим товаром, з цими текстами, котрі будуть його переконувати в тому, що йому обов'язково треба зараз робити цю покупку. Наше ну, все там катастрофа якась. І обов'язково друга частина спонукайте до дії. Тобто на текстом, словах, по людськи наголошувати на тому, що подзвони зараз. Є питання, звернися до нашого менеджера в чат, напиши нам емейл, ми обов'язково тобі дамо відповідь. Ось наш телефон подзвони, ось кнопочка callback, давай ми тобі самі передзвонимо за тому можливі гривні. Мотивуйте людину. Люди дуже часто роблять щось тільки тому, що про це попросили. Віра і довіра. Два актуальні питання. Ви мене вперше бачите, вперше чуєте. Мені всього 25 років. У мене три дивні дівки, одна з котрих з дівчиною. Чому ви взагалі маєте вірити в ці слова, коли я вам кажу? Ну, очевидно, причина вас немає. Хіба що, ну, там ви помилялися. Ці організатори конференції, коли там помогли, щоб поправки сюди треба було написати прямо, і вас оцінити. Як я можу переконати вас, тому що ви маєте мені повірити, дійсно там зробити все те, що я перелічую. Я дякую. Він зі мною спілкується. Окей, спілкуємо з людьми там, до того, як вам щось продати. Якщо я скажу, що компанія, яку я консультував, або яку я розробляв номераційні проєкти за цей рік, зробили оборот. Да.
Насправді все це. Насправді у вас немає відки на печеному відповідати, так само, як у мене немає відки на печеному купувати щось в вашому магазині. Працюйте над вірою і довірою. Рекламність називається ринок довіри. Тобто, чому я маю повірити вам, повірити вашу рекламу, повірити у те, що я маю зараз аргументувати якось. Яким саме чином, це дуже залежить від вашої відповіді. Про це я вам скажу. Продавати кожному більше. Найпростіше, вишити ціни і все. Якби ринок існував лише на формулі, у кого дешевше, у кого більше купують, ну все забулося вже давно. Люди купують емоції. Їм важливо багато чого. Зокрема, відчувати, що вони зробили вигідну покупку, що вони зробили щось правильно. Якось купити такі моменти чесно. Ніколи не треба робити там більшу ціну на ринку, а потім думати, що окей, там за півроку набрав клієнтів, потім ціни підняли, це вийде добре. Через півроку вас не буде, у вас будуть великі борги, і на цьому це закінчиться. Подавати кожного більше. Там, всі знають, що на сайтах є там сильникова на часу беру. Колись воно дуже круто подавало, зараз воно не подає, тому що люди бажають саме стандартну функцію всіх сайтів. Проте дуже клево дає штука 1+1. Це означає, що якщо ви сьогодні візьмете цей телефон, цю серветку, не серветку, цей пункт, то ви там заплатите на 20% смарного якості дешевше, менше. Це гарно. Просто нам дайте сподати такі речі. Продавайте у корзину. Що це означає? Людина, коли вкладає щось в магазині, вкладає товар, сайт, як механізм, він може визначити, що саме буде було вкладено і які товари буде просувати. Коли людина заглядає кошик, зробити там пропозицію, що окей, ми там бачимо, що ви там, якщо це література, цікавитись цим. У нас є дуже цікава книжка, одного завтра, якого ви вже обрали, візьміть її, будь ласка. Продавайте після корзини. Як працюють наші інтернет-магазини? Ну, наприклад, що в мене є ручка. Там, я магазин, коли продаю канцелярію, все кльово. Там, кожен до клієнта, точніше, він приходить до мене, розглядається ручки, окей, дивиться таку. Хоче купити, купую ручку, отримую гроші, йду геть. Ніщо не заважає вам після того, як клієнт оформив замовлення, написати мені дякую, ми вам дозволимо. А, наприклад, окей, ми зараз оформлюємо твій заказ, у тебе є 15 хвилин і тільки для тебе у нас є такі рекомендовані пропозиції. Щось конкретно запропонувати. Люди купують. Це дуже круто працює, я не розумію, чому ці магазини це не зробили. Вони думають, що клієнт закінчується після того, як він натиснув відправити. Справді він ще довго є. Настільки довго, що йому можна продавати навіть по телефону. Якщо ви працюєте на самі, у вас слухавку бере, там, не знаю, як назвати собі менеджер, зробіть так, щоб вона обов'язково пропонувала людині щось ще купити. Купить невелику кількість людей, але купить. Все це є гроші. Це як, ну, тупо як Макдональдс. Бажаєте, пожалуйста, продавати гроші? Ні, не бажаю. Макдональдс робить на цьому, що вони гроші. Ви теж можете робити. Доходить навіть до того, що певні системи управління сайтами, котрі ми проєктуємо, вони самі показують менеджерам, що цій людині можна продати, виходячи з того, що людина дивилася на сайті. Тобто система, сама ця админка, вона дивиться, де людина власна, що вона дивилася, що розглядала, що замовила, оформлює замовлення, менеджер приймає це замовлення і бачить, що людина цікавилася цим. Їй можна запропонувати це, от які ціни. Ідеальна модель – це коли клієнт залишається з нами на все життя. Для того, щоб це було реальністю, необхідно, щоб він був сверхдовольний, задоволений, задовільний. Ну, просто, щоб його розбирало від щастя, що він там створив цю покупку. Вимірюйте не тільки гроші, а й щастя клієнтів ваших. Чи назве людина покупку, яку вона зробила в вашому магазині, вдалою? Хочеться їй розказати всім навколо, що вона зробила. Що вам треба зробити для того, щоб людина пізно записувала?
стані ейфорії, а потім вона поводиться тіла і розуміє, що ну, може вона трошки погрішилася, то в принципі це теж може негативно впливати на нічну оцінку. Тут є правда, тому що є різниця між подавати в парках, або вони там ловили, клієнти до нього ейфорії, а вона тоді ще це буде коштувати там 80% дешевше. Ну це є там в парках. Я пройду, він собі там в комусь випишок, кишені руки, якщо хочеться, то я можу там девайсів поводити. Ну, так, не треба робити. Працюйте на те, щоб людина залишилася з вами назавжди. Подавайте не товар, подавайте культуру, культ світовища. Що це означає? Це справді це дуже важко. Тобто сьогодні вже було сказано, що магазин, який там працює у соціальних мережах, це що? Вони продають суття. За останні 2-2 роки, напевно, все життя ще порядковані. До того, як я з ними познайомився, я купував наступним чином. Вдягаю раз красивки, тоді все оборвалося, пішли, що купив там якісь мені. Мені поки було бренд, мені ну, там відносно подобається ціна, мені тому що мені було зручні, і все. Шо-шо, вони не продають взуття. Шо-шо, продають культуру гарного взуття. Ну, це не туди основне взуття, так мені не хочу. Ну, потерлося трошки, тому що я помахав мову, вони розповідають людям, що насправді взуття – це дуже крута штука. Що це кльова штука, що це модна штука, за допомогою взуття можна виділятися, можна відчувати щастя. Тебе будуть помічати дівчата, показати, о, чувак, ти викрутив взуття. От це прикольно, як виявилося. Вони все це приносять зрозумілої мені формі. І мені подобається це. Я купую у них. Не тому, що у них найдешевше. У них там ну, середня ціна, там близько 900 гривень за шузи. Не тому, що воно там найзручніше у світі. Є моделі, бо там, на жаль, не найзручніше, а воно спеціалізовано. В них філософія, що вони не будуть продавати той товар, поки їм особисто не подобається. І все. Неважливо там, це бренд, там, кілька клянчик, євро, ніхто не знає. Але вони її не будуть продавати, якщо вони вважають це фактом. Вони кажуть, що вони є експерти у цьому, я не вірю, і вони, я купую взуття, бо експерти у цьому. У них там 4 тисячі людей у Фейсбуці, вони за оборот, вони за оборот на місяць, ще не помиляюся, в Києві перегнали навіть всі офлайні магазини. Ну, у них є магазин офлайн, але це кількість оборонних прав взуття за сумарну вартість, вони перегнали офлайн магазини. 4 тисячі людей у Фейсбуці, все. Знову 4,5. В першу чергу це якраз про директ маркетинг. Тобто прийти всі емейли, то ми отримаємо після того, що тільки щось купили. Там більшість цих емейлів це ну, просто твор, якийсь я одразу включаю, я в спам, більше ніколи ж не бачу. Виключень одиниці. От була доповідь Дмитра, снім ізюа. Це їх просто так, як пишеться на їх носи. Кніга ізюа. Вона прикольна, з точки зору саме продажі. Вона фанова і вона корисна. Це два фактори, котрі мають бути в кожному вашому листі. Вона має бути ну, неофіційним цим листом. У нас там прийшли дві нові книжки, зробили, будь ласка, увагу, журналістам Васильович. А вона має бути там. І в цей момент я опять проходив доклад, я вже розумію, що я должен. Ну, я ж не просив, но я понимаю, что я уже что-то должен делать. А шо-шо, ты же сделал за звон? Цей аудиторией развещать? Ну, есть гарно поставлено на кожен конференции, потому что это единый приклад, когда СММ реально контактует все гроши. Решта там лайки, шарит, видно, я розумію ці метрики, я розумію його гроші. Я скажу, цього року на e-commerce у Львові тут ці аудиторії я радий, що я знаю, що я можу промотувати
ну, платите мені теж вас цікаво. За 2-3 тижні ви отримаєте листавку, якраз буде відповідати листи вами пропозиції, і усе вам буде подобатися. Вони знову ж таки аналізують, що ви дивилися на сайті, цінову групу, тематику, просто що ви дивилися, і пропонують вам те, що зараз буде за цінкою якраз того, що ви хотіли, але чомусь не купили. Ну, я так дуже гарно попав на гроші з ними, тому що вони прислали мені, а мені якраз такі гроші перекинули на карту, було скупитися 6 років. Але це працює. Решту 100483 поради ви можете шукати на сайтах для дорослих. Чому саме там? Якщо колись ці новітні технології використовувалися у військовій техніці, то зараз ці новітні технології використовуються у полі. Це дійсно так. Всі там маркетингові штучки, ну, звісно, не на українських сайтах, а власне там по американських сайтах. Вона є відбірка, але це вам все виконує. Я думаю, що це забаня. Усі маркетингові штучки, прийомка, прямо там рекламувати, продавати, вони використовуються перше було, а потім вони часто масифікуються на все це. Приглядаючи з ділової точки зору на сайті такої команди, можна багато чому навчитися. І саме спостережливість має бути обов'язковою рисою характеру підприємця. Якщо підприємець не спостережливий, то він не буде помічати того, що має помічати. Це буде помічати конкуренти, це буде помічати ворогові, це буде помічати клієнти, які будуть залишатися задоволені, це буде допомагати. Розвивайте спостережливість і помічайте те, що ніхто не бачить. А чому